Основний інформаційний вечір нашої області триває. Вітаю вас. І у другому блоці ми говоримо про обласний конкурс кращих практик досягнення цілей сталого розвитку. Можливо, звучить не зовсім зрозуміло, але насправді все просто. І наступні 20 хвилин ми розкажемо про конкурс, про те, що участь у ньому можете взяти саме ви та навіть виграти гроші. Отож, нагадаю, що ми працюємо наживо. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки безкоштовні, тож долучайтеся. Гості студії сьогодні у нас В'ячеслав Третяк, регіональний координатор ПРООН з досягнення цілей сталого розвитку в Хмельницькій області. Вітаю вас, В'ячеславе. Добрий вечір. Та Анастасія Підгонюк, менеджер проєктів Агенції сталого розвитку. Настя, добрий вечір вам. Добрий вечір. Отож, перш ніж говорити про конкурс досягнення цілей сталого розвитку, давайте коротенько нагадаємо нашим телеглядачам, що ж таке сталий розвиток, ну і взагалі, які його цілі. Цілі сталого розвитку, їх ще називають глобальними цілями, це загальний заклик до дій, спрямованих на те, щоб покінчити з бідністю, захистити планету і забезпечити мир і процвітання всіх людей на Землі. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, яка є ключовою агенцією ООН з питань розвитку, вона займається якраз впровадженням цілей сталого розвитку. Цілі сталого розвитку вони набули чинності у січні 2016 року. Зокрема, в Україні Міністерством економічного розвитку і торгівлі було проведено ряд заходів, круглих столів, зустрічей, і були напрацьовані 86 завдань і 172 показники, які можна оцінити рівень досягнення цілей сталого розвитку загалом нашою державою Україною. Якщо говорити, які це показники, наприклад, так для прикладу, це може бути частка сільського населення, наприклад, шоста ціль. Чиста вода та належні санітарні умови. І, наприклад, один з індикаторів, який показує, чи досягнемо ми цієї цілі, чи не досягнемо, це, наприклад, частка сільського населення, яка має доступ до безпечної питної води. Оцінюватися буде протягом 2015 року, 2020 року, 2025 і 2030 року. Тобто розраховані цілі сталого розвитку з 2015 на 2030. На 15 років, на 15 років, до 2030 року. А взагалі цілі сталого розвитку скільки є? 17. Всього 17 цілей сталого розвитку. Перша – подолання бідності, друга – подолання голоду. Якщо взяти, наприклад, подолання бідності, ціль сталого розвитку, то одним з індикаторів, наприклад, є Світового банку, що не менше ніж 1,9 долара має бути на людину в день. Так, якщо взяти по нашим індикаторам, які визначені в доповіді цілі сталого розвитку Україна, то в нас стоїть не менше 5 доларів в день має бути на людину, скажімо. Ну, я так собі розумію, що це дуже бажаний результат, швидше за все 5 доларів в день на людину, аніж реальний. Ну, такі в нас індикатори по цьому будуть оцінюватися. Якщо взяти, наприклад, сьому ціль – доступна та чиста енергія. Це рівень розвитку відновлених джерел енергії. Один з показників зараз, наприклад, збільшення частки енергії з відновлених джерел у національному енергетичному балансі. Якщо взяти відсотковому співвідношенні, наприклад, в 2015 році це було 4,9% і планується збільшення – це 11% в 2020 році, 14% в 2025 і 17% в 2030 році. Це зараз якраз розвиваються сонячні панелі, які ставляться, так, станції, які встановлюються на сонячних батареях. І це якраз досягнення сьомої цілі – доступна та чиста енергія. Загалом… А якщо брати сталий розвиток, якщо так конкретно, сталий розвиток – це як? Вдале поєднання економіки, соціології, соціальної сфери, точніше, так, і екології, ці три сфери мають працювати мирно, чи як сказати? Так, вони мають взаємодіяти одна між одною і не шкодити одна одній. І ще доповню В'ячеслава, що сталий розвиток – це саме такий розвиток, за якого теперішні покоління можуть задовольняти будь-які свої потреби і не ставити під загрозу, щоб майбутні покоління також могли задовольнити такі самі потреби. Тобто, наскільки розумію, сталий розвиток – це коли ми живемо і стараємося для наступних поколінь, аби вони жили краще. Можемо говорити безкінечно саме про це, коротко проговорили, але давайте тепер все ж таки перейдемо до конкурсу кращих практик з досягнення цілей сталого розвитку. Що це, власне, за конкурс, які от переслідує такі основні цілі і мета, яка його взагалі?
Якщо говорити про конкурс, то конкурс називається «Змінюй світ, досягай 17 цілей сталого розвитку». Чому таку мету обрали? Тому що, якщо ще знову ж таки згадати історію, то 25 вересня 2015 року 193 країни, члени ООН, одностайно прийняли новий порядок денний у сфері сталого розвитку. Визначили цих 17 цілей і як до них йти. І тільки в партнерстві разом ми можемо досягти цих 17 цілей. Тобто маленькими кроками, які кожна людина буде реалізовувати проекти, втілювати їх в життя, тільки маленькими кроками разом ми зможемо досягти цих 17 цілей. І з цією метою ми хочемо, ми якраз організували конкурс, оголосили конкурс кращих практик обласний, який буде діяти, який оголошений в нас з 5 лютого і буде тривати до 4 березня 2019 року. Ми збираємо кращі практики в області, саме практики, тобто саме ті проекти, які вже втілені в життя. Для чого ми це хочемо зробити? Ми хочемо виявити кращі практики по цілям сталого розвитку Хмельницької області. Тобто це завдання, так? Так, це завдання. Виявити кращі практики, поширити ці кращі практики серед інших громад, серед іншого населення, щоб вони могли їх повторити, реплікувати в своїх громадах. Також завдання виявити партнерів по цілях сталого розвитку, тобто побудувати таку мережу партнерів про ООН в Хмельницькій області, з якими ми разом потім зможемо втілювати і реалізовувати мережеві проекти в нас в області з досягнення цілей сталого розвитку. Що треба зробити, аби взяти участь у конкурсі, як треба заповнювати заявку, куди подавати її, ну і як, власне, стати учасником конкурсу? Хочу сказати, що цей конкурс, він проводиться спільно Хмельницьким обласним підрозділом програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Так само він проводиться спільно з нашими партнерами громадською організацією АСТАР. Проводиться за підтримки з Хмельницької обласної підтримки Хмельницької обласної державної адміністрації і Хмельницької обласної ради на основі меморандуму про досягнення цілей сталого розвитку, який в нас підписаний. І цей конкурс подавати мають, роботи можуть подати як через Google форму, яка в нас є, оголошене розміщення в інтернет, можуть електронно, в електронній формі її заповнити безпосередньо, можуть її направити на електронну адресу Вячеслав Третьяк, UNDP.org. Ті, хто зацікавиться цим конкурсом, можуть також звернутися, зателефонувавши, наприклад, зателефонувавши і отримати додаткову інформацію по цьому конкурсу. Телефон 066-712-0198, Вячеслав Третьяк, можемо надати інформацію. І хто ж може подаватися на цей конкурс? Так, можуть подаватися, може бути учасником? Так, можуть подаватися громадські організації, можуть подаватися бюджетні установи, можуть подаватися сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, можуть подаватися ініціативні групи, тобто ті неприбуткові установи, які реалізували цікаві і такі ексклюзивні проекти, які можна поширити для інших громад нашої області. Для подачі в конкурсі потрібно надіслати 4 фотографії, потрібно заповнити аплікаційну форму і подати її на конкурс. Тобто це досить просто зробити. Плануємо в період з 5 березня по 19 березня оцінити ці конкурсні роботи. Ну, перш ніж до оцінки перейдемо, давайте все-таки ще поговоримо про вимоги суто до самих проєктів. От, Настю, які роботи можуть бути взагалі подані? Які вимоги? Чи всі приймаєте, чи не всі? Чи якось, як розглядає такий проєкт, може взяти участь, а який не може взяти участь? Взагалі можуть подавати заявки всі інституції, які тільки є, це мають бути не якісь там дуже великі і глобальні проекти. Це можуть бути якісь маленькі проекти, які якимись маленькими кроками, але все ж таки йдуть до цих глобальних цілей сталого розвитку. Наприклад, там якісна освіта. Могли повішати у школах якісь інтерактивні дошки чи звичайні дошки в якихось таких, чи в селах, де немає там багато грошей на це все. Чи в їдальню закупити навіть якісь нові чашки, ну, такі якісь навіть маленькі проекти також, ну, і великі проекти ми також будемо розглядати. Це навіть, напевно, якось буде якісніше і краще, тому що ми зможемо дійсно їх запровадити на всю область і, напевно, навіть, ну, на всю країну.
Хочу ще доповнити, наприклад, назвати серед прикладів таких проєктів, щоб наші так само зорієнтувалися слухачі, телеглядачі, що, наприклад, приклади можуть бути, скажімо, сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Якщо люди створили і, наприклад, збирають молоко, це молоко переробляють, наприклад, роблять з нього тверді м'які сири, вони отримують додатковий дохід, і це відповідає цілі сталого розвитку номер 8 – гідна праця та економічне зростання. І вони, наприклад, дотримуючи цей дохід, вони краще свої забезпечують себе і свою сім'ю. Таким чином, такий проект вони можуть, наприклад, подати до нас на розгляд. Так само серед прикладів можна назвати, якщо такі більш складні проекти згадувати, можна назвати, скажімо, водопровід, забезпечення питною водою. Mm-hmm. Тобто є в нас шоста ціль – чиста вода та належні санітарні умови. І якщо згадати, то в нас загалом в світі 2,5% – це прісна вода тільки. І тільки з цієї кількості води, тільки 0,3% доступно людям безпосередньо такої питної води. І якраз забезпечення питною водою на селі – це є один з таких дуже важливих індикаторів досягнення шостої цілі. І якщо є проекти, де разом громада, влада, бізнес змогли об'єднати свої зусилля, змогли реалізувати такий проект по забезпеченню водою, наприклад, населеного пункту, села, селища, то такий проект має право повне на життя, щоб його подати на конкурс і спробувати виграти в нашому конкурсі. Також можна розглянути, наприклад, такі проекти, як, скажімо, підтримка воїнів АТО. Це можуть бути проекти, є дуже гарний проект, який в Шепетівському районі впроваджується, «Фронтмед», де люди зібралися, і де воїни АТО зібралися, якраз роблять мед, роблять гарну упаковку і продають його, і отримують знову ж таки додатковий дохід, і проходять таким чином реабілітацію. Тобто вони безпосередньо створюють собі вже кращі умови для життя. Знову ж таки, такий проект був би дуже гарним прикладом для того, щоб взяти участь у конкурсі. Це можуть бути прості проекти, такі як сесія, наприклад, якась освітня, семінар освітній, те ж саме територія річки прибрати, наприклад, від сміття. Це теж може бути такий проект. Тобто це може бути дуже прості проекти і досить такі комплексні проекти. Тобто, до прикладу, клас збирається, так, видають їм сміттєві пакети, рукавички, вони йдуть, прибирають прибережну смугу, так, фотографуються або фільмують і, можливо, надсилають вам, і вони вже учасники конкурсу, так? Це вони вже є ініціативною групою, так, яка підпадає під наші вимоги нашого конкурсу, і така ініціативна група може податися на участь в нашому проєкті. Або, можливо, є, наприклад, уже сортування сміття, от те, що запровадили наші колеги, от за стару сортування сміття. Якщо вже є такі приклади, може, школи вже запровадили їх, громади десь запровадили їх. Це так само, такі проекти мають право на життя, їх можна показати і описати і подати до нас на конкурс. І ще, наскільки розумію, тут дуже така добра перспектива участі об'єднаних територіальних громад, бо того, що від того часу, коли вони створювалися, насправді дуже болюче питання у всіх селах – це водогони, як ви вже от говорили, і знаю, дуже багато населених пунктів тягнуть, насправді, воду до кожної хати у селі, тому, думаю, це досить непогана можливість податися на саме цей конкурс і навіть виграти гроші, про що ми поговоримо трішки пізніше. Настю, ви щось хотіли ще доповнити? Хотіла доповнити. Поговорили ми про екологію. Зараз дуже багато різних інституцій проводять такі екологічні, якісь інформаційні акції. Акції, там, семінари, тренінги – це також підпадає під наші такі вимоги, під критерії. І такі ось заходи також можуть подаватись на наш конкурс. Скільки етапів буде проводитись конкурс? Ще нам розкажіть, як будете оцінювати проекти, за якими критеріями? Три етапи, тобто зараз триває прийом пропозицій конкурсних, він триває до 4 березня. І можна ще подати, приймаються роботи, які були практично реалізовані з 1 січня 2018 року по 28 лютого 2019 року. Тобто наші телеглядачі, хто ще хоче подати конкурсні роботи, можуть їх подати, і навіть ще можна успіти їх реалізувати, якщо є ідея, можна її втілити в життя і так само ще подати на наш конкурс. Які будуть основні критерії оцінки, так?
Другий етап буде оцінка робіт безпосередньо, і третій етап буде вже нагородження переможців. Тобто ми плануємо 21 березня організувати такий форум сталого розвитку Хмельницької області, куди запросити всіх учасників, які брали участь в нашому конкурсі, разом з ними обговорити проекти, обмінятися досвідом і безпосередньо нагородити вже переможців призами і заохочувальними призами. Тобто як же ж визначатимете переможців? От оцінки критеріїв, як будуть вони визначатися? Бо ж самі ж говорили про те, що можуть бути великі проекти. Насправді, от той водогон в селі – це досить такий довгостроковий, дороговартісний і такий трудоємкий процес. Ось так. Ну і самі розуміємо, що там екологічний семінар чи щось на кшталт того – це вже набагато легше влаштувати. Або, до прикладу, там прибрати узбережжя річки – це також там буквально день роботи і вже зроблено, вже можна відправляти роботу на конкурс. Водогони, щоб тягнути в селі, це навіть не один рік. Так. Взагалі в нас є 4 таких основних критерії. Це відповідність конкурсної роботи не менше, ніж одній із глобальних цілей сталого розвитку. Другий – це в нас інноваційність ідеї, покладеної в основу реалізованого проєкту, програми або ініціативи. Соціальна значимість для регіону, тобто воно має бути корисним. Ну, в будь-якому випадку це має бути. І можливість узагальнення та поширення там на область чи на нашу країну загалом. Якщо доповнити ще, теж сказати, що ці критерії, їх всього як 17 цілей сталого розвитку, так і є 17 балів. Це максимальна кількість балів, які можна набрати. Тобто, по першому критерію, відповідність 17 цілям сталого розвитку – це 2 бали. Інноваційність – це саме от те, що є важливим, те, що ми шукаємо родзинки таких реалізованих проєктів, тут 5 балів. Можливість поширення цього досвіду на інші громади – це знову ж таки 5 балів. І соціальна значимість для регіону та цільової групи – це ще 5 балів. Тобто максимальна кількість балів – 17, яку може набрати кожен з проєктів. У нас буде конкурсна комісія, де буде 6 представників конкурсної комісії, один представник від Хмельницької обласної ради, один представник від Хмельницької обласної державної адміністрації, як наші партнери, один представник від громадської організації «Астар», я як представник регіонального підрозділу ПРООН у Хмельницькій області, так само представник від управління від університету, Хмельницького університету управління та права, який є нашим партнерським університетом, і ще один представник з центрального офісу з Києва. І ці 6 людей ми разом будемо оцінювати роботи, які будуть подані, і будемо виставляти по них бали. Хочу сказати, що станом на сьогоднішній день вже зареєстровано 10 робіт, які вже подані за допомогою онлайн-гугл-форми. Люди заповнили заявки, надіслали фотографії. Вже ці 10 робіт є в нас в нашій базі, і ми сподіваємося, що їх буде більше, звичайно. А з яких регіонів вже є роботи? У нас вже є з Кам'янця-Подільського, в нас є з Чемеровець, у нас є з міста Хмельницького, тобто десь уже так 5 з Нової Ушиці є так само, є з Даражнього вже подані роботи. Тобто ми очікуємо, тобто, що така географія області всієї вже представлена, є. Так. Ну, ми очікуємо, що буде вся область представлена і всі візьмуть активну участь, тому що це дуже актуальна тематика 17 цілей сталого розвитку. Ми хочемо саме завдяки цього конкурсу популяризувати ці 17 цілей, щоб люди не просто, скажімо, реалізували проект, а ще взяли і подивилися, що таке ці 17 цілей сталого розвитку, чому вони є важливими, тому що серед питань, які в формі, яку потрібно заповнити, там потрібно описати, чому реалізований проект, які з цілей він відповідає, чому він саме є важливим. Щоб люди прочитали про них, підвищили свою обізнаність про 17 цілей сталого розвитку. І таким чином ми хочемо популяризувати якраз інформацію про цілі сталого розвитку. Ще доповню, ми так розказуємо, поширюємо. Перепрошую, маємо буквально ще 2 хвилиночки до закінчення нашого ефіру, тож давайте ще поговоримо все-таки про призи, які очікують на учасників, що вони отримають, окрім того, що насправді будуть працювати для наступних поколінь, що отримують зараз? Перше місце в нас буде, ну, в нас будуть такі дипломи і буде грошова також нагорода. Це перше місце буде одне, це буде 3 000 гривень, 2 других місця по 2 000 гривень і 3 третіх місця по 1 000 гривень. Ну, фінансування цих всіх заходів буде, нагородження будемо проводити на форумі регіональному по цілях сталому розвитку. Також ще
хоче В'ячеслав показати ось такі також, футболочки. Також, крім грошових призів, так, які можна отримати за перше, друге, третє місце, так як називали, можна ще отримати заохочувальні призи. Угу. Це такі фірмові футболки з логотипом ПРООН офіційні і з таким логотипом цілей сталого розвитку. Таких футболочок у нас є 25. Ми очікуємо якомога більше проєктів, щоб люди, знову ж таки, ті, хто не візьме перше, друге, третє місце, можуть такі заохочувальні призи виграти. І так само є ще такі от фірмові значки, які символізують цілі сталого розвитку, якраз 17 цілей сталого розвитку. Так само ми будемо їх найкращим учасникам роздавати. Через те активно запрошуємо всіх взяти участь у нашому конкурсі, подати проєкти. Ми знаємо, що їх є дуже багато в нас в області. Опишіть кращі з них і подавайтесь до нас на конкурс. Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Отож, шановні телеглядачі, нагадаю, що сьогодні ми говорили про обласний конкурс досягнення цілей сталого розвитку. Час ще є, отож, долучитися можете саме ви для майбутніх поколінь. Ну і, власне, аби, можливо, і собі, і громаді, і тому місту, де ви проживаєте, доказати про те, що ви можете перемогти, що ви можете заробити навіть гроші, просто працюючи на благо майбутніх поколінь. Дякую вам за те, що ви були з нами сьогодні. Ще побачимося і на все добре. Thank you.